Ми любимо Славутич, ми любимо нашу третю школу. Сьогодні у третій школі відбувся дуже солодкий ярмарок. Торти, печиво та кекси – все можна купити тут. Дякуємо організаторам та матусям і бабусям за все це. Всі зібрані кошти на ярмарці підуть на допомогу ЗСУ. Що ви продаєте? Ми продавали піцу, сосиски в тісті, і кекси, і печиво. Що побажаєте дітям на канікули? Гарно відпочити. Гарного настрою, відпочинку. Всього самого найкращого. Так. Щоб набралися сили, гарно навчалися. Щоб провели канікули весело і яскраво. Щоб запам'яталися їм як найкращі моменти. Що ви сьогодні продавали? Ми продавали горішки з гущенкою, льодяники та іграшки-зайчики. Що побажають дітям-однокласникам, як провести канікули? Бажаю їм здоров'я, щастя та весело провести канікули. Що побажаєш військовим? Триматися, захищати Україну. Що побажаєте однокласникам на канікули? Щоб вони дуже гарно провели і поїхали на Мальдіви. Що побажаєте військовим? Щоб вони були сміливі і щоб зробили, щоб закінчилась війна. Чи сподобалась вам сьогоднішня ярмарка? Дуже сподобалось, смачне все, дуже корисне. А насправді це нас іще й об'єднує, тому що ми батьки залучені до цього свята. Що ви продавали? У нас були кекси з бананом і з лимоном, у нас були домашні пиріжки з м'ясом, з картоплею, з суфле, піца була домашня, ще в нас було кренделя і желе фруктове. Що ви продаєте? Я продаю булочки з маком, вишнею і шоколадом. Що побажаєш дітям на канікули? Веселих канікулів і щоб вони їх провели дуже добре. Добрий день, ми хочемо вас запитати, що ви побажаєте військовим? Обов'язково сил, натхнення, віри в те, що ми обов'язково переможемо, і щоб вони знали, що ми їх любимо, підтримуємо і ніколи не підведемо. Що ви побажаєте військовим? Найшвидшої перемоги, щоб всі вони були здорові і повернулися додому поскоріше. Військовим я бажаю міцного здоров'я, віри в перемоги. А взагалі я всіх військових дуже люблю. Вони найкращі у світі. Я за них молюсь кожного дня. Дай Боже їм повернутися живими, здоровими до своїх сімей, дітей, мам. Всього найкращого. Що ти побажаєш військовим? Я бажаю, щоб вони стояли за нашу перемогу.